Ось такого кольору вода з кранів у здолбунівчан, які мешкають по вулиці Садовій. Говорять, такою водою вони користуватися не можуть. Змушені що два тижні купувати та змінювати фільтр на воду, аби хоч було як випрати одяг. Ось така у нас вода. Фільтрові два тижні. Ось таку ми п'ємо, користуємося, стираємо. В кожного є діти. І ще напор води теж би хотіли би кращий. То вода є, то немає. Мешканці жаліються на те, що вода псує пральні машини, холодильники та котли. Світлий одяг прати не наважуються. Кажуть, закидають в пральну машину біле, а виймають сіре. І все це через ржаву воду, за яку доводиться чимало платити. Сама найдорожча вода – це наша залізнична. 48 гривень, здається, 47 копійок за куб. Тобто, якщо в мене сім'я і діти, то я в місяць плачу 300 гривень за квас. Самі розумієте, що в нас в желудках і які болячки через пару років вилізуть від цієї доброї, якісної залізничної води. Знайти відповідальних за воду на Садовій виявилось не так просто. Здолбунів водоканал мешканців вулиці не обслуговує. Здолбунівські дільниці Рівненської дистанції водопостачання, залізниця, вони забезпечують водою цей район. Нашої води тут немає, міського водоканалу. Відповідно, до якості до нас претензій нема, бо це не наша вода, це їхня вода. Мешканці письмово звертались до відповідальних, однак отримали невтішну відповідь. Водопровідний вид від магістрального водопроводу по вулиці Садовій до ваших будинків не знаходиться на балансі нашого підприємства. А чия вона? Чий тоді цей водопровід? Ми не знаємо. Тому що ми собі до хати від вулиці проводимо все самі. Ну а центральний водопровід, я рахую, що це тільки цієї організації. Ось таку відповідь ми отримали. Ми теж намагались взяти коментар у власників водоводу. Телефонували на гарячу лінію підприємства. Втім, ніхто так і не відповів. Наш телеканал готовий почути відповідь підприємства. Зв'язатись із нами можна через соціальні мережі або за номером телефону 096 496 400. Олеся Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.